Більш ніж 500 заявок і лише 50 проєктів з усього світу. І один з них – український, з Дніпра. Проєкт своєї команди на Паризькому форумі миру представила Марина. Він про допомогу та підтримку переселенців під час Великої війни. Це подія, на якій справді може прозвучати голос всієї нації і на якій можна розповісти про те, що в нас відбувається, розповісти, що ми робимо, що ми не просто там жертва, що ми народ сильний, що збирається боротися надалі до перемоги. Проєкт для переселенців «Контактую» – це про підтримку. Її отримує Іларіон, чоловік із Бахмута. Ділиться заняття, допомагають відволіктися від страшних новин. І хоча б на ці там 2-3 години переставали дивитися і відволікалися зовсім іншими справами. І потроху-потроху знаходили друзів. Дуже великий підйом, натхнення, бажання творити, бажання жити далі. Це просто дуже такі відчуття, які важко передати. Впоратися зі стресом дніпряни допомогли і Наталії. Вона з Краматорська. На початку вторгнення у сусідній будинок влучила ракета. Каже, пережити ці емоції було важко, тому вирішили виїхати до Дніпра та знайти там прихисток. 16 березня, коли ми виїжджали, над місцем пролетів самоліт. І місце було спрошене кілька авіаційних бомб. Прямо на глазах. Більше року я хожу, общаюсь членами этой спільноти, это как одна большая семья. И принимают тебя как в семью со всеми твоими плюсами и недостатками. Тут я себя чувствую как дома. Форум допомагає отримати чималу підтримку, каже менеджерка проєкту для переселенців. Історії з різних куточків України почули впливові люди з усього світу. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон і Папа Римський. Це мета форуму для тих проєктів, що пройдуть відбір, надати далі менторську допомогу. Наразі у нас проєкт в Дніпрі і в Римі. А нам, звичайно, хотілося, щоб він би поширювався і далі, тому що і українці є по всьому світу, і взагалі це класний, важливий і працюючий проєкт. На Паризькому форумі миру з промовою виступив і наш президент Володимир Зеленський. We are capable of making the right turn. Ми здатні зробити правильний поворот. Саме співпраця та єдність усіх, хто справді цінує мир, може запобігти катастрофам і зупинити страждання народів. Тому, коли я пропонував українську формулу миру, щоб захистити наш народ і створити глобально значущий прецедент відновлення чесного миру, я розраховував на глобальні зусилля, на об'єднання світової більшості, на співпрацю, яка об'єднує всі континенти. Слава Україні! Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».